У Харківському зоопарку чергове переселення. До нового зимового вольєру в'їхали фламінго. 14 птахів тепер житимуть у тропічному куточку площею більше 120 квадратних метрів. Третину вольєра займає басейн. У приміщенні постійно підтримується потрібна температура повітря, в басейн подається тепла вода, а стеля – оснащення системою вентиляції. Дотримані не тільки мікрокліматичні умови, а й естетичні. Басейн по всьому периметру оброблений скульптурним бетоном у вигляді каменів, на стінах художній розпис і так само імітація скель. Єлизавета каже, фламінго – одні з найдавніших представників пернатих, а зародилися вони в місцях зі спекотним та вологим кліматом. Назву ж птахам дали латиноамериканці. У їх словнику є слово «фламма», що означає «вогонь». Уперення у цих птахів дійсно схоже на вогонь, таке ж яскраве. Навіть існує легенда, за якою міфічна птиця Фенікс переродилася у вогненого фламінго. Пір'я у фламінго рожеве завдяки бета-каротину. Цей пігмент є в їжі, яку птахи споживають у природі. Раціон фламінго в зоопарку складається зі своєрідного фаршу, до якого входить морква, креветки, червоний солодкий перець, яловичина та риба хек. У зоопарку додають, аби зберегти природний процес споживання їжі, раціон фламінго змішують з водою. Відкриття оновленого зоопарку, до якого анонсований безкоштовний вхід, планується цьогоріч до Дня міста. За підрахунками харківських антикорупціонерів, загальна вартість реконструкції складає більше 2 мільярдів гривень. Антон Милановський, медіагрупа «Об'єктив».